Вітаю в ефірі новини «Час». Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про такі актуальні події. Проблема децентралізації у Рахові. Хто гальмує об'єднавчі процеси? Сесія у Виноградові. Обговорили важливі питання. Інклюзивно-ресурсний центр у Хусті. Підготовка до відкриття триває. Юні фехтувальники. Закарпатський етап Всеукраїнської дитячої ліги. Упродовж минулої доби російські окупанти в черговий раз порушили умови перемир'я. Про це повідомив прес-центр штабу АТО. Зокрема, зі стрілецької зброї агресор вів вогонь по укріпленнях українських захисників поблизу Новогригорівки. Унаслідок ворожого обстрілу один український захисник зазнав поранення. Його доправлено до лікувального закладу та надано необхідну медичну допомогу. В Україні триває процес децентралізації влади. Однак на Закарпатті чи не найгірші показники об'єднання територіальних громад, адже їх створено всього 6. Яка ситуація в Рахові та що заважає створити об'єднану громаду тут, з'ясовували мої колеги. На Закарпатті наразі найгірші показники у реалізації децентралізаційних процесів. В області створено лише 6 ОТГ. На сьогоднішній день ми розуміємо, що обласна державна адміністрація повністю блокує процес децентралізації. Форум, який відбувся в минулому місяці, ще раз це підкреслив. Єдина Закарпатська область, де не прийнято перспективного плану об'єднання територіальних громад, який має затверджуватися на сесії обласної ради, єдина область. І пояснення заступника керівника обласної державної адміністрації виглядали дуже сумно і викликали сміх і обурення водночас у залу, в присутніх керівників органів місцевого самоврядування. Рахівський міський голова додає, допоки не буде розуміння всіх навколо, що слово «добровільне об'єднання територіальних громад» – тимчасове явище, доти у цьому плані нічого не зміниться. Немає розуміння голови обласної державної адміністрації, немає розуміння відповідно голів районних державних адміністрацій на місцях, що цей процес є незворотній, він обов'язково відбудеться. Є воля керівника обласної адміністрації чи немає волі? Окрім цього, хочу сказати, що немає бажання йти у вибори окремих голів сільських і селищних рад. Немає бажання. Одні бояться втратити своє місце голови, другі не хочуть йти у вибори. У Рахові децентралізаційні процеси стартували ще у 2015 році. Однак відтоді і досі вони призупинені. На рахунок об'єднання процес на сьогоднішній день зупинився повністю. Рухи, які відбулися, відповідно, відбувалися у 2015 році, прийняті відповідні рішення сільських рад села Костелівка, Білень і Рахівської міської ради щодо об'єднання в об'єднану територіальну громаду з центром у місті Рахів. Ми отримали позитивний висновок щодо відповідності Конституції і законам України і відповідно видано від розпорядження голови обласної державної адміністрації щодо створення об'єднаної територіальної громади з центром у місті Рахів. Розпорядження видано, якщо я не помиляюся, листопаді, 9 листопада 2015 року, і підписано Геннадію Геннадійовичу Москалю. 2 роки тому у питанні об'єднання більшу частину шляху пройшли. Залишалося ухвалити спільне рішення 2 сільських рад – Білена і Костелівки – та міської ради Рахова про проведення нових виборів до Рахівської ОТГ. Однак саме місцеві вибори у 2015 році дещо пригальмували розпочати. Ці рішення, які були прийняті попередніми керівниками, хочу наголосити. Сьогодні Рахівська міська рада повністю ініціює, підтримує процес, розуміє, що це є значно нові, більші можливості для розвитку громади. І водночас всі керівники, які йдуть у вибори, розуміють, що незалежно від результатів виборів, хто буде керувати громадою, сама громада отримує нові можливості. Це значно більші кошти, це значно більші повноваження. І це є розвиток територіальної громади на місці. До прикладу, Костелівський сільський голова зі свого боку пояснила ситуацію, яка склалася телефоном. У нас воно як? Я пояснила, що у нас трохи помінялася влада, і люди там щось бунтувалися, були, збиралися, у нас робили це, тому що їх ніхто не питав, як, яким чином проголосовано було. Ну, у нас трошки така трошки критична ситуація, як і у Білені, розумієте? І з цим трошки пригальмувалося це. Наразі ж на Рахівщині чекають позитивного ухвалення рішень щодо децентралізації. В Ужгороді представили голову Закарпатської обласної організації політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка, а також заступників голови та оновлений склад бюро партійної організації. У політичній силі планують гучно заявити про себе на Закарпатті. Як це робитимуть – дивіться далі.
Представники радикальної партії Олега Ляшка на Закарпатті поставили перед собою за мету, як самі кажуть, втілення великих планів. Зробити доступною та якісною медицину, покращити екологію, створити передумови для нових робочих місць у краї. При цьому не забувають і про допомогу безпосередньо громадянам. Допомога людям на усіх рівнях, у кожному районі, у кожному селі. І свої цілі та підтримку пересічних громадян команда радикальної партії Ляшка доводить конкретними справами. До прикладу, одне з питань – виділення міськрадою Мукачева землі учасникам АТО на полігоні, що принаймні протизаконно. Цю новину не могли проігнорувати представники радикальної партії. Безумовно, наша команда відслідкувала це, звернула на це увагу міської влади і сподіваємося, що вона зверне увагу на ці моменти і надасть те, що по закону належить ветеранам АТО. Всі ці тенденції нашої команди будуть відслідковуватися, буде звертатися увага. А щоб заплановане виконувалося і реалізовувалося якісно, на Закарпатті у 6 районах краю є 26 депутатів РПЛ. Поза їх увагою не залишається жодна галузь, до прикладу, та ж медицина. Зауважують, що зміни потрібно починати у першу чергу з самих лікарів, яким потрібно так само створити гідні умови праці та заробітну плату. Відтак якісні послуги не забаряться. Висока, в першу чергу, заробітна плата лікарів – це теж велика проблема на сьогоднішній день, щоб відпала необхідність у пацієнтів, скажімо так, стимулювати лікарів для того, щоб вони надали якісні медичні послуги. А про трудову міграцію та відсутність робочих рук годі й казати. Про ці проблеми говорилося немало. Утім, щоразу слова таки залишалися на рівні обіцянок. У нас є депутат Верховної Ради Галасюк, який є голова комітету промисловості, і вже в першому читанні, наскільки відомо, прийшов законопроект про індустріальні парки, які, може, як в нашій області і по всій Україні, дадуть змогу більше залучати інвесторів, які будуть робити площадки, на яких будуть розташовуватися великі підприємства, заводи, і будуть покращуватися умови праці. Це, наприклад, як планується, і вже, наскільки відомо, там роботодавці Закарпаття сказали, що у них є напрацювання і є платформа біля ЧОПа. Ще одна серйозна проблема – екологія Закарпаття. Достукатись в першу чергу і до людей, і до виконавчих органів влади для того, щоб щось поміняти в цьому напрямку, якось рухатися до європейських стандартів сортування, відповідно, і збирання, і утилізації цих відходів. Говорили і про об'єднання громад та реформу децентралізації на Закарпатті. У той час, коли інші регіони отримують дотації та субвенції, у області кількість ОТГ можна порахувати на пальцях. В Ужгороді Ярослав Шафар звертає увагу на відсутність стратегії розвитку міста. Її нема уже третій рік. Треба об'єднати всі стратегії. Тобто у нас є певні стратегії щодо розвитку там транспорту, щодо розвитку розв'язання земельних проблем. Як казали на Майдані, голосом народу говорить Бог. Тому ми не будемо щось своє там придумувати, якісь космічні технології, а просто будемо слухати, що говорить громада, і фактично захищати їх інтерес. Власне, загалом туризм Закарпаття, залучення інвестицій, транскордонне співробітництво – вектори, які завжди потрібно вдосконалювати. Але це справа не одного дня. Головне, щоб було бажання та підтримка громадськості. Радикальна партія Олега Ляшка вважає за правильним не тільки слухати своїх виборців, але й чути їх, щоб разом утілювати проекти у життя. На сесії Виноградівської районної ради народні обранці розглядали освітні, медичні, економічні та інші важливі питання. Серед актуальних тем засідання – як покращити об'єкти охорони здоров'я та не залишити без зарплат лікарів. Що ще встигли обговорити депутати, дивіться у нашому сюжеті. Чергова сесія Виноградівської районної ради відбулася 19 березня. На порядку денному більше двох десятків питань. Всі вони стосувалися медицини, освіти, культури, економіки району тощо. 2 479 000 – це 90% із них нам повернули з обласного бюджету кошти фінансування тих об'єктів, які минулого року в нас вже були. Ми їх не використали. В кінці року обласний бюджет перерозподілив, зменшив нам асигнування і зараз нам повернули. В ході кількагодинного засідання депутати затвердили ряд районних програм та звітів з програм, поданих структурними підрозділами Виноградівської державної адміністрації. Зокрема, говорили і про зарплати для лікарів. Стоматологам потрібно до 1 липня 781 000.
По Королівській лікарні по амбулаторії є зекономлено 700 тисяч і 81 тисячу ми додали із вільних лишків для того, щоб ми могли людей забезпечити зарплатою до 1 липня. Районна рада вступила в права засновника дитячих садочків номер 2 та номер 3 у селі Королево з метою забезпечення їхнього фінансування. Є деякі сільські ради, які не отримували зарплату з вересня місяця, і ми знаємо, що вони є дотаційні. Тому найголовніше те, що ми виділи станом до 1 січня, у нас всі сільські ради повністю мають виплачену, будуть мати виплачену заробітну плату. Також одним із важливих питань було це виділення коштів. Так само сільським радам для того, щоб налагодити і систематизувати вивіз сміття з сіл. Близько 1,5 мільйона гривень спрямували на покриття дефіциту заробітної плати у сільських радах та вивезення побутових відходів з населених пунктів району. Профінансовані різного роду програми, тобто профінансовані державні установи, в тому числі профінансовані програми, які стосуються силового блоку, поліції, прокуратури, Служби безпеки України і в тому числі профінансовані ті програми, які стосуються матеріально-технічного забезпечення відповідних органів державної влади. Також депутати виділили 300 тисяч гривень на виготовлення проектно-кошторисної документації для капітального ремонту операційного відділення районної лікарні Шаланківської школи ремонту вулиці Головної Фанчикові тощо. Україну засипає снігом. За останніми даними, снігопад, який почався цими вихідними, триватиме ще декілька днів. Нагадаю, знеструмленими внаслідок негоди опинилися більше сотні міст України. Про це йдеться в повідомленні Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Повідомляється, що станом на ранок 20 березня небезпечних метеорологічних явищ в Україні не спостерігається. Зокрема, сніг іде у Миколаївській, Закарпатській, Івано-Франківській, Одеській, Львівській, Тернопільській та Чернівецькій областях. По всій країні працює снігоочищувальна техніка, тому негода не заблокувала рух автомобільними дорогами. Через негоду на Закарпатті втричі збільшилась кількість ДТП. У зв'язку із ускладненням погодних умов протягом доби патрульні Закарпатської області зафіксували 9 ДТП. Причиною більшості ДТП стало недотримання правил дорожнього руху, безпечної швидкості та дистанції. У жодній з цих ДТП постраждалих немає. Рятувальники ж радять автовласникам бути максимально уважними на дорозі, а також не залишати транспортні засоби в місцях, де вони будуть ускладнювати роботу снігоприбиральної техніки. Учора в день на трасі Київ-Чоп неподалік населеного пункту Кольчино сталося ДТП. Фура, кермувальником якої був громадянин Сербії, з'їхала в кювет та пролежала там майже цілу добу. За словами водія, через слизьку дорогу і несприятливі погодні умови він не зміг впоратися з керуванням. Біле поледиця і слетів долу. Нісу сипали сніг, соло овде. І то подпозно. 20 березня близько 15 години фуру знову поставили на колеса. Через роботи, які проводили на трасі, встиг утворитися кілометровий затор, який значно ускладнив рух. На Закарпатті молода кермувальниця переїхала людину та втекла. В ході розслідування працівники поліції з'ясували, що 22-річна мешканка села Лісарня здійснила наїзд на 44-річну жительку села Верхня Визниця. Дівчина після вчинення наїзду перелякалася і поїхала додому. Проте, зрозумівши, що скоїла, звернулася до поліцейських Мукачівського відділення за допомогою. За фактом дорожньо-транспортної пригоди, під час якої загинула жінка-пішохід, у поліції відкрили кримінальне провадження – порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Автомобіль доставили на арешт-майданчик. У справі триває досудове слідство. У районі гори П'єп'єван Рахівського району заблукало троє туристів. Один з них загинув. 19 березня о 7:30 в оперативно-рятувальну службу надійшло повідомлення, що під час проходження туристичного маршруту втратили орієнтир та заблукали троє громадян. З них двоє – ужгородці та один – житель міста Тернопіль. О 16:45 івано-франківські рятувальники відшукали ужгородця 1986 року народження. У свою чергу мешканець Тернополя самостійно вийшов до населеного пункту Шибане, урочища Погорілець, Верховинського району Івано-Франківської області. За останньою інформацією, у Ужгородці, який залишився в горах, стався серцевий напад, внаслідок чого він загинув. Роботи щодо пошуку та транспортування тіла загиблого туриста продовжуються.
Сьогодні зранку на Тячівщині горів торговий центр. Спалахнуло чотириповерхове приміщення в селі Нереснице. За інформацією управління ДСНС Закарпаття, на місце одразу направили бійці 8-ї державно-пожежно-рятувальної частини міста Тячів, державного пожежно-рятувального поста СМТ Добове та вогнеборців місцевих пожежних команд населених пунктів Угля, Нереснице та Тересва. На місці пожежі працювало 6 одиниць основної пожежно-рятувальної техніки та 25 чоловік особового складу. За попередніми даними, площа загоряння орієнтовно становить близько 1000 квадратних метрів. Причина пожежі поки невідома. Водники обговорили аспекти підготовки плану управління басейном річки Тиса. Семінар організували, щоб вирішити важливі проблеми, з якими стикаються під час роботи. До уваги взяли пропозиції фахівців, міжнародних експертів, а також вислухали думки місцевих організаторів влади, підприємців та містян. Як проходило обговорення у деталях, знає моя колега Ірина Ковальчук. Паводки та кліматичні зміни, відсутність надійних захисних споруд, забруднення водних ресурсів органічними, поживними та небезпечними речовинами, засмічення русел та берегів річок, а також фінансування вирішення цих питань – такі актуальні проблеми басейну річки Тиса обговорили на семінарі. Цей захід має на мету залучити всіх головних водокористувачів, представників сільського господарства, лісівництва, рибників, всіх, які мають відношення до води, залучити їх до нашого проєкту, залучити до складання плану управління водними плану управління басейном річки Тиси. Семінар з водокористувачами у Мукачівській ратуші, чергова зустріч, який передував захід в місті Ужгород і найближчим часом пройде у місті Тячів, аби обговорити та врахувати всі аспекти і пропозиції вирішення водних проблем Закарпаття при підготовці плану управління басейном річки Тиса. Щоб цей план ліг в основу діяльності кожної практичної галузі. Я покажу, що ми всі дотичні до водних проблем, починаючи від маленької дитини і кінчаючи великим підприємством і територіальною громадою. І ми хочемо впровадити той європейський принцип, який сьогодні існує в європейських країнах. Тобто це принцип басейну управління. Ми згідно європейської класифікації, от басейн річки Тиси, це суббасейн басейну Дунай. Діло в тому, що в басейні Тиси 5 країн відносяться сугубо до басейну Тиси. І якраз ми по басейну Тиси, я кажу, от лозунг такий, що ми одна із 5 країн, якими повинен зробити цей план. Румунія, Угорщина, Словаччина, Сербія та Україна – 5 країн, один басейн, один підхід. Лежить в основі проєкту «Joint Tisa», представники якого долучилися до підготовки плану управління басейном річки Тиса та, власне, взяли участь у семінарі. Проєкт має на меті скоординувати зусилля п'яти країн для вирішення екологічних проблем, які існують в басейні Тиси. Тобто ідея є координація і відповідна консолідація фінансів для вирішення проблем. Наразі йде мова означити, які існують екологічні проблеми і як ефективно ми можемо їх вирішити. Тобто зацікавлені сторони запрошені до діалогу. Вважається, що лише із допомогою зацікавлених сторін всіх водокористувачів басейну ми можемо визначити цю проблему і знайти відповідне ефективне рішення. Національні плани управління басейном річки Тиса 5 країн війдуть в інтегрований план, який реалізуватиметься за кошти Європейського Союзу. Суб'єктами малого підприємства краю торік сплачено до бюджетів усіх рівнів понад 3,5 мільярди гривень податків. Із загальної суми надходжень юридичні особи сплатили 83,4%, фізичні особи – 16,6%. Про це йдеться у проєкті рішення про хід виконання програми розвитку малого і середнього підприємництва в області на 2017-2018 роки, який подається на розгляд обласних обранців. Станом на 1 січня 2018 року в області зареєстровано 49611 фізичних осіб-підприємців, з них сплачують податки 41175 осіб. Шкільні приміщення під інклюзивно-ресурсний центр. У Хусті на базі 5-ї школи створили особливий центр, відкриття якого планують вже за місяць. Поки у школі тривають ремонтні роботи. До слова, інклюзивне навчання – тема, до якої наразі чи не найбільше запитань. Тему продовжить Вікторія Василенець. Інклюзивно-ресурсний центр – нова установа в інклюзії. Один з таких працюватиме на базі Хустської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 5. Ми ще не повністю завершили його, але він сформований.
матеріальна база ще не зовсім завершена, але сам центр створено рішенням виконкому, проведено конкурс, прийнято керівника, призначено керівника. Шкромида Лариса Дмитрівна буде ним опікатися, розроблено штати, під них закладено кошти, таким чином він уже існує. Завдяки зусиллям міського голови і депутатського корпусу сприйняли це, важливість цього питання для нашої громади, і було реорганізовано на базі міської психолого-медико-педагогічної консультації. Це було зазначено в нормативних документах. Відкриття особливого центру планують за місяць. Тут діятиме індивідуальна програма розвитку для дітей з особливими освітніми потребами. Наразі триває набір фахівців. Батьки, які мають дітей з особливими освітніми потребами, зможуть звернутися за допомогою у інклюзивно-ресурсний центр, тому що тут буде працювати велика команда фахівців, які зможуть надати допомогу як самим дітям, так і рекомендації батькам. Всі одинакові не можуть бути. Сподіваюся, маю розуміння серед своїх колег, педагогів. Будемо залучати максимум педагогів, які мають спеціальну корекційну педагогічну освіту. Це олігофренопедагоги, сурдопедагоги, тифлопедагоги. Дивлячись по діагнозу дитини, який буде визначено. Закон України про освіту визначив поняття особи з особливими освітніми потребами. До категорії таких осіб можуть підпадати не тільки учні з інвалідністю, а й внутрішньо переміщені особи, діти-біженці та діти, які потребують додаткового та тимчасового захисту. Особи – учні з особливими мовними освітніми потребами. Аби впровадити нові рамки освітнього закону, вільні шкільні приміщення у Хусті передали під особливий центр. Це не передбачає, що усі діти перейдуть у п'яту школу з особливими потребами. Ні, вони будуть знаходитися в звичайних школах, у всіх школах міста, але працівники цього центру будуть надавати їм додаткові послуги, які вже виходять з їхніх нозологій і їхніх потреб. Окремі приміщення тут вже придатні для експлуатації. Деякі чекають реконструкції. Дітки з особливими потребами, вони мають право жити в соціумі. І ми маємо їх соціалізувати і створити для них всі умови, щоб вони себе відчували повноцінними громадянами нашої України. 698 закарпатців торік виїхали з України назавжди. Найпопулярніші країни для еміграції – Угорщина, США, Німеччина та Чехія, розповів начальник міграційної служби краю Ігор Михайлишин. Він також зазначив, що за минулий рік оформлено понад 153 тисячі закордонних паспортів та 45,5 тисяч громадянських паспортів у формі ID-картки. До районних та міських бюджетів Закарпаття від адміністративних послуг надійшло майже 45 мільйонів гривень. Поки одні українці виїжджають за кордон, щоб мати гідну зарплатню, інші мріють та називають суму, яку б хотіли отримувати щомісяця. Бажана зарплатня становить близько 14,5 тисяч гривень. За результатами дослідження, людей пенсійного віку старших 60 років вдовольнила б виплати майже 11 тисяч гривень. Найбільше прагнуть заробляти люди віком від 30 до 39 років. Вони назвали достойною зарплатню у розмірі близько 17 тисяч на одного. Загалом соціологи стверджують, що фінансові запити чоловіків помітно вищі, ніж жінок. Повністю задоволені своїм нинішнім рівнем зарплатні виявилися 12% працюючих респондентів. Всього в Україні працюють 53% людей від 18 років і старше. Стежити за цінами на продукти можна буде в режимі онлайн. Міністерство економічного розвитку і торгівлі України створили онлайн-ресурс для відслідковування динаміки цін. Інструмент дозволяє в декілька кліків побачити, як змінюються ціни на популярні продукти в Україні. І вже на основі цього матеріалу робити власні висновки. За допомогою онлайн-конструктора можна підібрати продукти, з яких складається страва, обрати часовий проміжок, і програма покаже, як змінювалася ціна на кожен інгредієнт окремо і на всю страву в цілому. Цей онлайн сервіс автоматично збирає дані з відкритих джерел – Держстат, НБУ, Світовий банк, Євростат – та фіксує щоденну динаміку цін на товари за даними найбільших онлайн-супермаркетів.
Мукачівський прикордонний загін проводить прийом громадян призовного віку на військову службу за контрактом до Державної прикордонної служби України, а також військовозобов'язаних резервістів, які не мають військових звань офіцерського складу віком від 18 до 55 років. Кандидати повинні мати повну загальну середню освіту, професійно-технічну або вищу освіту, при цьому не мати обмежень по здоров'ю. В Ужгороді розпочався закарпатський етап Всеукраїнської дитячої ліги з фехтування. Більше 200 маленьких учасників від 10 до 13 років змагатимуться між собою за звання кращого фехтувальника. Як розпочався закарпатський етап та що чекає на переможців далі, вже готові поділитись з вами мої колеги. Вже шостий рік поспіль в Ужгороді проводиться закарпатський етап Всеукраїнської дитячої ліги з фехтування. В залі спортивного комплексу «Юність» змагання розпочались з урочистого відкриття – підняттям державного прапору та гімну України. Це закарпатський етап Всеукраїнської дитячої ліги. Ми проводимо його вже шостий рік подряд. Хочу сказати, що взагалі це українська ліга стартанула з міста Ужгород рівно 6 років назад. Перший турнір цих етапів пройшов у місті Ужгород. Паралельно з Ужгородом також проводиться ще 8 таких етапів в різних містах України. За їх підсумками будуть визначені кращі фехтувальники, які матимуть нагоду поборотися між собою за першість в Києві. Ми проводимо ці етапи, по шести кращим етапам вибираємо діток. І в кінці року 16 кращих діток фехтує в Києві, після чого приділяються вже переможці. Це такі своєобразні змагання, які служать популяризації, які служать для того, щоб діти вже в такому даже віці вже чувствували соревновательний такий дух. Загалом у закарпатському етапі взяло участь більше 200 хлопців та дівчат віком від 10 до 13 років. Спробувати свої сили маленькі фехтувальники приїхали з різних міст України. Для кожного з них це один шанс здобути необхідний досвід та покращити свої спортивні якості фехтувальника. Я вже їздила декілька разів в Ужгород на змагання. З 4 роки займаюся фехтуванням. Я їхала в Венгрію, в Дебрецен, в Будапешт. В Будапешті я зайняла 8 місце, а в Дебрецен я не вийшла у 8, зайняла 9. Мені дуже подобається фехтування, і це в Ужгороді я змагаюся вже другий раз. Перед тим я змагалася в Києві та Хмельницькому та у Львові. Найбільше учасників – вихідці із Закарпаття. Тут фехтування – популярний вид спорту. Сьогодні серед дітей вже є учасники та призери всеукраїнських та навіть світових змагань. В Ужгороді етап триватиме протягом 2 днів, під час яких в перший день змагатимуться дівчата, а в другий на доріжку вийдуть хлопці. Це була остання новина. Вже завтра у програмі «Час» дивіться про таке. Наслідки стихії – поламані дерева та знесені дахи. День людей з синдромом Дауна – особливі діти, особливе виховання. Бажаю вам гарного вечора та позитивних новин. Залишайтеся на телеканалі М-Студіо. До зустрічі!